вітаю, що парламентські слухання нарешті відбулись вже в минулому році. Ми не могли мати таку площадку для діалогу. І дуже шкода, що сьогодні нас настільки сильно широко представлена представниця кабінету міністрів з інших відомостей, тому що я думаю, що питання молодіжної політики є просекторальною, стосується не тільки Мінмолоді чи Міністерства освіти, а хотілося бачити весь соціальний блок. На сьогоднішній день ми, як соціальна молодіжна рада, займаємося тим, що працюємо над об'єднанням на регіональному рівні молодіжних організацій. Тому що в нас, в тому числі, в цій залі парламентських говорів про децентралізації, і, на жаль, у нас на сьогоднішній день немає розуміння, яким чином буде виглядати молодіжна політика і послуги для молодої людини в умовах децентралізації. Так? Якщо вже протягом декількох років інші соціальні сфери змогли вже визначитись, яким чином вони будуть працювати, як будуть об'єднувати територіальні громади, які саме послуги будуть надаватися, то на сьогоднішній день ми дуже-дуже сподіваємося, що разом тих наслідки вже почався разом з міністерством, і всіх запрошуємо до співпраці для того, щоб сформувати єдину позицію, що саме молода людина повинна отримати в умовах децентралізації на місцях. Та? Тому що це дуже великий ризик, якщо будуть створюватися об'єднані громади, і в них не буде абсолютно розуміння, що таке молодіжна політика, що таке молодіжний центр, що таке кризові категорії молоді і таке інше. Дуже хотів би підтримати цей процес, що в Україні дійсно потрібен новий закон про молодь, тому що з 93-го року закон про соціальне становлення він не є актуальним. Але що саме повинно бути в цьому законі, це доволі великі питання до дискусії ще на сьогоднішній день. Тому що є питання, наприклад, права молодої людини. Що саме ми хочемо захищати, як громадські активісти, з точки зору молодої людини. Якщо немає дефініції закону, то немає розуміння, що таке право молодої людини, то це доволі складно робити. Процесі, тому що здобуть такі інші. Але є інші процеси. Тут були б ваші представники з міжнародних інституцій, які говорили про те, що у нас є системи довгого старчі, цілі сталого розвитку, але ще якось розуміння, що саме і які цілі будуть важливі для України. У мене є одна рекомендація. Дуже хотілося, щоб молодь і молодіжна організація була одним з перших реалізаторів цих цілей сталого розвитку, тому що саме молодим людям буде доля жити разом у цих правилах. І так само дуже дивно, що в нас зменшується кількість молодих людей, які залишаються на території України, але, на жаль, збільшується кількість молодих людей, які виїжджають за кордон. Чому це таким чином відбувається? Тому що молоді люди на сьогоднішній день не бачать абсолютно жодного виходу в тому, що ми можемо робити. А в нас є молодіжні політиці, такі питання вирішені, там, молодіжне житло. А чи може на сьогоднішній день Україна як держава вирішити питання житла? Не може. Але може вирішити питання, наприклад, по працевлаштуванню. Тому, можливо, є сенс подумати і взагалі відмовитися від того, що ми підтримуємо молоді житлом, тому що у нас мільярди перед вже отриманими кредитом від молодих людей. Мені здалося, що в нашій стратегії було дуже добре мати дуже чіткі пріоритети, а не все одразу їх спробувати осягнути все неможливо. Дякую, вичайно, до роботи разом.